Якщо говорити про Оболонь, тут інша проблема. Справа в тому, що столичний клуб забив всього лише 4 голи у стартових 8 турах. Причому ці 4 голи прийшли на 2 поєдинки проти Дніпра-1 та проти Динамо. У 6 поєдинках не вдалося відзначитися киянам, і сьогодні, звісно ж, колектив намагатиметься перервати цю суху серію безпосередньо у чемпіонаті України. Отож, учасники цього протистояння уже з'являються на газоні Минай-арени, а це означає, що незабаром пролунає державний гімн України, після чого ми познайомимося зі складами команд. Черненко виконує подачу, удар головою, Бандура! Бандура рятує свою команду. Шикарний момент, але арбітр змушений зупинити гру, оскільки там двоє футболістів залишаються на газоні. Це такий підсумок зіткнення. Ну а тут абсолютно без опору пробивав футболіст Оболоні. Фантастичний момент у Владислава Приймака. Як він відклеївся від усіх своїх опікунів, не зрозуміло мені. Тому зараз ще одна подача. Уже у воротарський майданчик, але там фол в атаці. Або, очевидь, фіксує Олександр Афанасьєв. А зараз момент Твердохліба. Твердохліб пробиває. Повз ближній кут стріляє Твердохліб, але під час цієї атаки ще зазнає ушкодження Єгор Гунічев. Це може бути дуже неприємним дзвіночком для Володимира Шарана та його тренерського штабу, оскільки сьогодні, наприклад, до заявки команди не потрапив основний центр-форвард на старті сезону Олег Вишневський. Не надто команди загострюють, хоча зараз момент в Оболоні виникає. Другий шанс у цьому матчі для киян – Сергій Суханов. Знову він в епіцентрі уваги і ще один сейв у виконанні Олександра Бандури. Дивимося ще раз. Вдалося перехопити ось цю скидку у напрямку дальньої стійки захисникам Минаю. Підбір залишається за столичним клубом. Ще одна подача і ще один удар. Все таке положення поза грою тут фіксується. Другий офсайд у пасиві Оболоні у цьому матчі. Кораблін пробиває, рикошет і Рибка забирає м'яч. До речі, перший удар у площину воріт від Минаю. Бачили ми спробу Єгора Твердохліба, коли він пробивав за меж штрафного майданчика у ближній кут і не влучив у площину, хоч і з допомогою рикошету, але фіксуємо перший удар у площину воріт від господарів поля, від Тимура Корабліна. Зараз удар з дальньої дистанції. Неточний удар. Валерій Іващенко стежить за перипетіями на полі. Ось такий удар від Владислава Приймака. Ну, власне, з цього ракурсу бачимо, що доволі далеко від воріт пролетів м'яч. Груша з м'ячем на чужій половині поля. Груша на ударній позиції, пробиває Груша, але не влучає у ближній кут. Достатньо ударів уже завдали підопічні Валерія Іващенка. А зараз іще один момент біля воріт Бандури. Бандура уже третій за ліком сейв сьогодні здійснює, поки ми дивилися повтор ситуації із ударом Віталія Груші. Ще один стандарт вдалося заробити Оболоні. А вдалося, здається, Павлу Лук'янчуку перевисіти у повітрі Дмитра Німчанінова, завдати удару дуже неприємного для голкіпера Минаю з відскоком від газону. А Володимир Одарюк, Одарюк обігрує суперника, Одарюк виконує передачу до штрафного, Твердохліб перед воротами, Твердохліб на Вітенчука і Вітенчук в небеса запускає м'яч. Дуже хороший момент, прекрасна комбінація проходить від Минаю на 39-й хвилині. Нарешті ми побачили від підопічних Володимира Шарана осмислений розіграш, осмислену позиційну атаку. Володимир Одарюк обігрує тут на фланзі Павла Лук'янчука, виконує передачу в напрямку дальньої стійки, м'яч доходить до Твердохліба. І першим же дотиком пробував Вітенчук. Поруч були суперники, тому, звісно, не варіант було намагатися зупинити м'яч і тільки потім завдати удару. Все робив правильно Вітенчук, просто не зумів спрямувати м'яч у площину. Падіння, але м'яч підбирає Єгор Прокопенко.
І удар, ще один удар, черговий удар з дальньої дистанції від оболонів. Груша пробиває у цій ситуації, от наскільки ж більш зарядженими на удар вийшли сьогодні Валерія Іващенка. Німчанінов тягне м'яч сам по флангу, Німчанінов виконує передачу до штрафного. Одерюк зачепився, твердохліб, м'яч підбирає Булаза. Чи буде удар у цій атаці? Ні, удару не буде. М'яч вибито за межі поля, до того ще й від Гунічева м'яч виходить за межі поля. Але який момент марнує Єгор Твердохліб? От здається, саме перший дотик, прийом м'яча був далеко не найкращим від лідера Минаю. Зупини м'яч дещо ліпше, Єгор Твердохліб міг би отримувати можливість, щоб пробивати із дуже перспективної позиції. Ну і прекрасно розуміє Єгор Твердохліб, який момент він загубив на самісінькому фініші першого тайму. Зараз Дмитрук вривається по правому флангу, у нього дуже багато свободи. Дмитрук, передача до штрафного, удар головою. І м'яч навіть облизнув поперечину після цього доволі курйозного удару від Володимира Одарюка. А зараз Бандура. Бандура ледь не помиляється, але атака у оболоні продовжується. Черненко. Черненко скидає на Грушу. Груша. Один в один проти Дмитрука. Груша. Передача до штрафного майданчика. Але не встигає Краснопір замкнути цей пас. Момент, який народився з пресингу. Високого пресингу на чужій половині поля. І після помилки Олександра Бандури. Не вдалося розвинути цю атаку. Ну і от, власне, пресинг від Єгора Гунічева. Бачили ми відповідний епізод біля воріт Минаю, коли помилився Олександр Бандура. А зараз ще один досвідчений кіпер, ледь не припускається помилки. Дуже настирний Єгор Гунічев. Давайте після цієї атаки подача до штрафного майданчика. І удар відбувається в такому акробатичному етюді. Пробивав Ростислав Тарануха, але на місці Олександр Бандура. А зараз Твердохліб отримує шанс. Твердохліб уже у штрафному. Твердохліб на кораблі, на удар! І Рибка дістає м'яч із поперечини. 74-та хвилина. Шикарний момент Тимура Корабліна. Найкращий момент, який взагалі за сьогодні створили на Закарпатці. А вдалося виграти другий поверх у цій ситуації Валерію Рогозинському. Скинув він на Твердохліба, а Твердохліб дуже якісну передачу виконує у напрямку Тимура Корабліна. Той під поперечину пробиває. Ну я зараз в атаці саме оболонь. Передача ліворуч, подача до штрафного, удар головою. І відкриває рахунок Ростислав Тарануха. 77-ма хвилина. Яка ж помилка на виході від Олександра Бандури. Бандура не зумів перехопити подачу від Олександра Османа. Пішов він на перехоплення, але зіграв дуже невпевнено. І, звісно, нам демонструють Олександра Бандуру. Дуже розчарований він цим епізодом. Дуже розчарований своєю помилкою. А Ростислав Тарануха результативно з'являється з лави для запасних сьогодні. Класне підключення по флангу від Османа. Не зумів у цій ситуації якось більш надійно зіграти Олександр Бандура. І Тарануха без особливих труднощів вже переправляє м'яч у порожні ворота. Кораблін м'яч підбирає. Зараз минає з іще більшою наснагою штурмуватиме ворота суперника. А зараз, ось такий момент. Кораблін на газоні опиняється. Арбітер не призначає пенальті у цій ситуації, хоча здавалося би, поштовх у спину було видно, не знаю, з висоти пташиного польоту. Тут Косовський боровся із Корабліним. Рух рукою був з боку Косовського. Рух рукою у спину. Кораблін один в один проти суперника. Кораблін, ще одна подача, і вдається на кутовий вибити м'яч Павлу Лук'янчуку. Гечев проти Косовського. Простріл. Першим на м'ячі опиняється Голуб. Кораблін. І продовжується атака. Голуб. Удар по воротах. Заблоковано цей удар. Ще одне падіння у штрафному майданчику. І, звісно, тепер кожен подібний епізод буде викликати подібну бурю незадоволення. І так, удар заблоковано. А далі? Ні, тут уже було вибито м'яч захисником оболоні, після чого в нього врізався Ігор Солдат. А зараз Вітенчук пробиває
Ще один небезпечний момент. Поки ми з вами дивилися повтор попередньої ситуації, Минай продовжує тиснути. От де були футболісти Минаю, поки рахунок був 0-0. Після пропущеного м'яча справжній штурм вони влаштовують. Підбирає м'яч Булаза. Булаза! Булаза пробуває! Рибка парирує! Епізод не вичерпано. Ще одне падіння у штрафному. Цього разу вже відверто підставлявся Гечев. Олександр Афанасьєв і в цій ситуації на позначку не вказує. Хороший удар від Булаза. Рибка парирував. Ну і зараз в цій ситуації теж, як на мене, підстав для призначення пенальті не було. Ось так. Міхаїл Гечев біля м'яча. Гечев, подача до штрафного майданчика. Підбір за Голубом. Голуб. Голуб не пробиває. Голуб, ще одна спроба подачі, але дуже невдало. А Рибка, до речі, не став ризикувати. Переводить м'яч лише на кутовий. Продовжується дійсно відчайдушний штурм воріт з боку Минаю. Швиденько розіграли цей стандарт футболісти Минаю. Вони розуміють, що час грає проти них. Голуб виконує подачу. Лук'янчук. М'яч зависає у повітрі. Ще одне падіння. Ну і тут дуже бурхлива реакція від усіх учасників цього протистояння. Неважливо. Клубна приналежність. Вадим Вітенчук опиняється на газоні. Захисник оболоні. Це був Владислав Приймак. Ні, тут Мороз. Мороз, до речі, постраждав якраз більше від свого партнера. Була за подача до штрафного майданчика. Бандура! Бандура якраз міг пробивати, але удар не вийшов. Голуб підбирає. Триває атака. Кораблін! Кораблін! Подача заблокована. Зараз є шанс вийти навіть на порожні ворота в оболоні. Ворота порожні, нагадаю. Тарануха, удар по порожній рамці, не влучає Тарануха. Але часу зовсім обмаль залишається у Минаю, чи встигнуть провести ще одну повноцінну атаку. 5 компенсованих хвилин уже вичерпано, і Олександр Афанасьєв на радість представникам оболоні дає фінальний свисток.